Вже більше року війни між Україною та Росією, і вона очікувано породила критично різні бачення не лише стосовно тої самої війни, а й медіапростору. В інтернеті лютий срач стосовно останнього руснявого релізу. Одні говорять, гра шедевр русского геймдева, ігри вне політики і вообще, чому її кенселити, подумаєш, зроблена росіянцями, абсолютно не чуючи і не враховуючи інші фактори. Наступні ж зайняли іншу радикальну думку. Україна бореться зі злом і абсолютно нічого від того зла не хоче бачити в себе в країні, особливо присипане таким неоднозначним перцем. Наступний реліз, ще більш ніж впевнений спричинить подібний ажіотаж, це реліз довгоочікуваного Stalker 2. Тож я задався питанням, чому вже зараз більшість українців відміняє Atomic, а на Росії всіляко хейтять Stalker та розрабів за невдячне ставлення до русского ком'юніті та намагаються всіляко вплинути на реліз. Також вискажу припущення, що очікувати від того самого релізу тепер вже української студії і як на це ставлення вплинула війна. Вітаю, піпле! Ви на україномовному ютубі, за мікрофоном Дім Дімич. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні через спонсорство на ютуб чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо! Політика відміни створила два тих самих лагеря. Очікувано після прямої агресії все, що так чи інакше пов'язано з руським міром, пішло до дупи. Варто сказати, що після 2014 року ця політика працювала теж, та ще досить в'яло і зачасту сприймалася нейтрально або ж навіть негативно самими українцями. Тепер медіапростір досить швидко українізується, а руснява йде за кораблем. І вгадайте, в кого від цього горить. Так, саме в звичайних росіянів підгорає від того, що як ми можемо хейтити гру лише через те, що вона російська. Хохли зовсім з глузу з'їхали звинувачувати нас, простих роботяг, в тому, до чого ми не причетні напряму. Та на мою думку, таке відношення до російського, яке має повне право на існування, бо ці чорти напали на нашу землю, все ж не породить таку ж політику відміни стосовно Сталкера в Оркостані, оскільки велика кількість ком'юніті Сталкера все ж таки із країн СНГ, а зокрема Росії, тож і фанатів там достатньо. Але ми прекрасно бачимо і розуміємо методи руснявих, тож враховуючи постійну інформаційну війну та позицію JC Game World, я більш ніж впевнений, що на Росії зроблять все, щоб Сталкер не набув належного успіху. Підтвердженням цьому є і нещодавній шантаж JC Game World від якогось росіянця, що немов накопав десь 30 гігабайт інформації і погрожує злити все це у вільний доступ. На думку автора публікації з шантажем, розробники гри, українська компанія JC Game World, повелися негідно стосовно простих гравців і зобов'язані виправитися. Він дав їм час лише до 15 березня. Саме відео ви дивитеся швидше за все вже після дедлайну, тому вже відомо, чи це пусті балачки, чи дійсно удар по компанії. Давайте більш детально. Лише вдумайтеся, російський фанат гри Stalker шантажує українських розробників через відсутність у грі російської локалізації, позиції JC Game World стосовно війни в Україні та, як вони висловлюються, негідного ставлення до російських фанатів гри. Ультиматум був висунутий в одному з пабліків у соціальній мережі ВКонтакті. Тут йдеться про групу «Вісник того самого Сталкера» в соціальній мережі, яка вже кілька років заблокована в Україні. І автор зажадав від українських розробників локалізувати знову гру на російську, а також поскаржився на бан на форумі гри в Discord, де його відповідно й забанили. Ультиматум має бути виконаний до 15 березня цього року, і якщо цього не станеться, він обіцяє викласти в мережу не менше 30 гігабайт деяких присвячених грі матеріалів. Шантажист вважає, що оскільки 2023 року вже має вийти нова частина, це або зірве, або відкладе реліз через сюжетні спойлери. У коментарях до публікації той самий дурник під ніком Нік Фрост, який і висунув власні вимоги до розробників, заявив, що не боїться наслідків, оскільки сам є учасником СВО, тобто війни, і готовий вибачитися перед авторами після виконання вимог та вибачень з їхнього боку за те саме негідне ставлення до простих гравців із цих країн. До речі, цілком ймовірно, що він навіть з квазі ДНР, тож взагалі фейспалм. І в додаток до цього він опублікував кадр із нової частини гри, щоб запевнити у реальній наявності зливів. Та це ще не все. Російський телеграм-канал «Обережно новини» в свою чергу повідомляє, що всі секретні матеріали щодо гри Stalker 2 передав один із розробників.
Канал пише, що той самий анонім-розробник сам зв'язався з адміністраторами групи в російській соціальній мережі ВКонтакті, вісник того самого сталкера. Тому ті самі адміни групи не є хакерами, а всі матеріали, які вони погрожують опублікувати у вільному доступі, їм передав один із членів команди розробників. Ця людина нібито не погоджується з політикою компанії JC Game World. Тож якого хріна ти там працюєш, питається. Ми не російські, не українські, не казахстанські хакери. Ми стара спільнота, яка розбирає історичні моменти гри. Викладали різні матеріали щодо скасованих проєктів JC, вивчали білди та інше, заявили адміністратори. І тут типічна руснява хрінь. За їхніми словами, вони не хочуть нашкодити українській студії. Це нічого не нагадує? Війна ж у них теж то допомога російському населенню України. А на такий крок зважилися через те, що та нібито ненавидить російськомовне населення. Чому б це? JC Game World зрозуміло, що відреагували на російські спроби шантажувати розробників, і в офіційній заяві компанії підтвердили злом одного зі співробітників, який мав зображення гри, і що отримані дані російське ком'юніті планує використати для шантажу української студії. Зазначається, що співробітники компанії вже не вперше стикаються з агресією, зламами та спробами всіляко нашкодити процесу розробки гри. Такі спроби були постійно, а особливо ситуація напружилася після початку війни. Цитата. Ми українська компанія, і як більшість українців також побачили останнім часом безліч набагато страшніших речей. Наші зруйновані будинки, понівечені долі та смерті наших близьких. Залякати подібними діями нас не вдасться. Шантажувати теж. Наша принципова позиція щодо підтримки України незмінна. Ми й надалі робитимемо все, що в наших силах для рідної країни. І це не зміниться і в майбутньому, незважаючи на спроби нас зламати. Наголошують у JC Game World. Тому автори підкреслюють, що зло не переможе, а якщо дані все ж таки викладуть у відкритий доступ, компанія закликала своїх шанувальників не поширювати інформацію і не дивитися її. Кінцевий вигляд гри Stalker 2 Серце Чорнобилю відрізняється від того, які робочі матеріали можуть бути злиті. Також компанія подякувала своїм фанатам за підтримку та реакцію на погрози росіян. Варто зазначити, що підтримка компанії зі сторони українського ком'юніті вже відчувається, тож за це перейматися точно не варто. А загалом це очікувані події, проте все ж неприємні. Далі поговоримо, чому ж так сталося, що повномасштабна війна породила і війну в медіапросторі серед, здавалося б, абсолютно лояльних аудиторій, сеттингів та ігор. Реліз «Атомного серця» показав, наскільки війна вплинула на ставлення до російських продуктів в українців. Звичайно, є ті, які нічого проти не мають цього проекту, не вважають її поганою грою і не підтримують весь той хейт. Але якщо навіть ставлення таких українців відкинути і подивитися зі сторони, можна зрозуміти, що якщо ця гра є причиною вихваляння росіянців, це стає неприязню зі сторони українців. Абсолютно невдалий час та сеттинг. Коли з однієї сторони на нас падають снаряди імперської русні, випущені з техніки радянських зразків, зачасту ще й з радянськими прапорами, який кошмар, а з іншої публікується гра, що підносить ту саму радянщину, як мінімум, немає сечі терпіти ці борошна. І тут саме цікаве, вирівняти таке ставлення практично неможливо, тому що вогонь розпалюють і самі росіянці, що не натішаться моментом написати пару жалюгідних російських матюків і полетіти в бан на те, як їхня супергра взірвала світ. Тож не дивно, що вже зараз ті самі унікуми кенселять Stalker, але є але. Говорити, що гру кенселять, не зовсім вірно, адже, як я казав вище, фанатів серії на Росії досить багато, тому гру чекають, тож русняві пішли далі. Як відомо, під час війни немає двох стільців і треба обирати. Вочевидь, JC, як і весь світ, обрали світлу позицію, від чого й отримали хейт, шантаж та неоправдані надіжди ще до релізу. Я писав невеликий пост в себе в Телеграмі, що тепер сам в цьому впевнився. Справа в тім, що моє відео про Atomic Heart рекомендувало не лише українцям, і ті кадри з Росії, що лишили коментарі, майже всі були автоматично заблоковані алгоритмами YouTube. Пряма ненависть, критично інша сюрреальна думка, неграмотність та дешеві матюки, через які ті самі коментарі і потрапили в бан. Я вже бачив відношення простих молодих росіян в інтернеті стосовно війни, України, українців до цього, а зараз впевнився в цьому сам, на власному прикладі. На хвилиночку не під політично спрямованим відео, і тому не вірю російським опозиціонерам, що все це лише путінська війна. Сам Путін рік вести війну об'єктивно не може.
Тож вкотре наголошу, це переросло і в медіапростір, зокрема геймдев, в якому зацікавлені не ватники, а в більшості своїй молоді росіянці з доступом в інтернет. Варто поглянути лише на російських блогерів та шум, який вони ж і люблять розігнати. Хоча ні, не варто. В тому відео я не хотів розпалити ненависть, воно було спрямоване на підводні камені атомного серця, але так чи інакше ця ненависть мене знайшла сама, і це ще раз доказує те, що самі росіянці жваво підтримують те протистояння, навіть якщо воно стосується продукта, який вони дійсно люблять. Ще важливо, що русня не намагається вирішити глобальну проблему, вона пристосовується. Не вони живуть в країні, що розв'язала війну, не вони окупанти, це на них напасти мали, не вони стали вигнанцями світу, це розробники Stalker, невдячні мерзоти, вирізали російську озвучку. Тому що Росія, як я сказав, країна пристосуванців, які живуть так, як їм скажуть. Не вирішують глобальну проблему, а шукають, як в цій проблемі жити краще, ніж хтось, навіть якщо повна дупа. Ще пару років тому ми б самі дивилися на Atomic Heart не на як викидиш пропаганди, в якому лексикон – це суцільні мати, а оточення, щасливе майбутнє неможливої країни, а як на проект, який хоч трішки зміг, який близький нам своїм антуражем. Сталкер би лишився з російською, і всі ці ігри продавалися у всіх магазинах. Всі ці ігри чекали. Та знову ж таки, гадаю, часи змінилися, а вміння пристосовуватися у росіянців ні. Тому навіть в ігровій індустрії, у грі, яка об'єктивно популярна та потрібна на Росії, розробники йдуть на моральні рішення, від чого і отримують очікуваний хейт, шантаж, і що саме непристойне, прикрашене це все типічними руснявими заявами про те, що це не ми гівно, це розраби зробили не так, як ми хочемо. Тому швидко повертайте російську, розбаньте когось там в Діскорді і взагалі, чорт візьми, вибачтесь перед нами великими. Це настільки низько і сюрреалістично, що слів недостатньо. Це проблема, якої могло й не бути, проте світ перевернувся, зазнав безліч інформаційних впливів і показав, хто є хто. І всі ті заяви російських блогерів про чесність оглядів на Stalker 2 приречені, бо вже зараз починається шум навколо гри. А коли їхній Atomic забудуть і прийде час їхньої помсти, обсмокчуть, як ніхто б ніколи не зміг, бо їхні інформресурси бажають і вимагають саме цього. На кінець лише моя невелика думка, чому Stalker має бути успішним. Не хочу порівнювати з Atomic, хоча впевнений, такі порівняння ще заполонять інтернет у свій час. Ігри по масштабності зовсім різні, як по опрацюванню, так і по популярності. Хоч про Stalker на момент написання відео відомо небагато, вже зараз це зрозуміло. Та подібна популярність серії і надто довге очікування сиквелу може зіграти і протилежну роль, що теж треба брати до уваги. Адже гра 100% не буде ідеальною, багато в чому розчарує, велика кількість руснявих спіратить її при нагоді і вважатиме це за успіх, як розплату українцям за те, що не признали русських, ну і тому подібне. Той же злив незрозуміло, чи буде і як вплине, та купа нюансів, про які нам ще доведеться дізнатися. Але більш ніж впевнений, це буде гучний реліз. Ми бачимо принципове ставлення розробників, чітку позицію і прагнення випустити якісний продукт. А стосовно підтримки українського світом і, зокрема, Україною, зараз на неабиякій висоті. Абсурд лише в тому, що цього непотрібного протистояння і палець у колеса могло б і не бути, ба навіть воно і не потрібно. Та після 24-го світ розділився. На цьому в мене все. Діліться в коментарях власною думкою, підтримуйте українських розробників, підтримуйте ЗСУ. Не забувайте про вподобайки та підписку і фінансову підтримку через Patreon, спонсорство чи разові донати, якщо на те є бажання та можливість. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.